за запрошення прийняти участь в цій конференції. І також хотів би дуже подякувати доповідачам, які виступали до цього. Ми, як компанія, яка займається інженірингом, проєктуванням, поставкою обладнання, і компанія, яка в першу чергу відповідає на питання починаючих фермерів і підприємців, а що ж нам робити, нас дуже тішить, що є на ринку України такі професіонали, які можуть поділитися своїм досвідом і підтверджують наші слова про те, що ж треба починати бізнес в плодочинництві. Які основні проблеми виникають, коли фермер чи просто інвестор планує вкладати гроші, чи має якусь продукцію, овочі чи фрукти? По-перше, в нього немає грошей. По-друге, він не знає, до чого він йде. Тобто, що це буде? Який продукт я буду мати на полиці, чи який продукт я буду продавати, який буде виїжджати з моїх воріт? Я спробую в даній презентації відповісти на друге питання. І в контексті цього вам буде зрозуміліше теж взяти на це кошти і скільки потрібно на це грошей. Ми завжди говоримо всім, хто до нас звертається на виставках, на конференціях, що нам робити. Ми говоримо, ідіть на ринок і виберіть вашого клієнта. Що це буде? Це буде оптовий ринок. Це буде роздріб FMCG товарів, які вже будуть на полиці. Чи ваша продукція буде сировиною для інших ринків, для інших переробників? Всі три схеми працюють. У всіх трьох схем є прибутковість. І абсолютно неважливо, який ви будете об'єм переробляти чи виробляти. Найбільш часто задаване питання – скажіть, будь ласка, який найменший прибутковий об'єм виробництва джему чи пюре? Прибутковим може бути навіть 10 кілограм в день, які виробляє жіночка на кухні і продає. Це буде прибутково. Це буде приносити прибуток. Так само і 500 кілограм в день буде приносити прибуток. Так само і інвестиція в 20 там, чи 30 тисяч доларів в портативну джемову машину, яка буде робити саме такий конфітюр по вашому рецепту, це також буде приносити вам дохід і прибуток, якщо ви правильно відповісте на оце перше питання. Тому в цьому плані варіантів безліч, і що ми можемо зробити, це вам запропонувати те рішення, яке створить той продукт, який ви плануєте виробляти. Далі, вибір процесу. Окей, коли ви зрозумієте, який у вас є ринок, яка у вас є сировина, вам потрібно визначитись процесом. Що це буде? Це буде просто калібровка, сортування і упакований гарний товар, який буде просто лежати на полиці. Чи підготовлений, калібрований товар, який буде потім йти в переробку, тому що багато підприємств, як ми вже говорили, по заморозці, вони потребують не просто перець, а перець форми, перець кольору і так далі, тому подібне. Це стосується багатьох продуктів. Це буде заморозка просто там без, ну, статично, це частіше з ягодами працюють. І як ми пропонуємо по першому пункту сортування, калібрування, як ми пропонуємо їх розділяти? Я вдячний пані Тетяні, що вона вказала на те, що продукція, яка неякісна, яка є сміття, по нашому досвіду спілкування з клієнтами, які мають виробничі лінії, вона не буде гарною сировиною. З неї нічого не вийде достойного. У нас є досвід реалізації проєкту заводу «Фрі» в Чернігівській області, який в 2015 році був запущений. І були певні періоди, коли при дефіциті необхідної сировини на ринку використовували власно вирощену картоплю, яка, ну, вона не була тої якості, якої мала бути, але іншого не було. І була така надія, що, ну, ми ж переробляємо продукт, буде там не першого класу картопля фрі, а другого класу. І потім 30 тонн було викинуто. Тобто
неможливо, майже неможливо зробити зі сміття щось, якщо це не сміттєво-переробна компанія. От. І тому ми і при товарному, і при якісному сортуванні і калібруванні ми одразу відкидаємо абсолютно неякісну продукцію. При товарній ми розділяємо всю продукцію, яка є, на декілька класів. З таких прикладів, це в цьому році було в Молдові запущена лінія по механічній калібруванні черешні. І клієнт, він на цій лінії зміг виділити максимальний калібр свого продукту. І ну, він отримав досить серйозний прибуток, він зміг це відправити в Німеччину. І, ну, причому другий сорт, другий калібр, він не був викинутий, а він також був проданий просто по нижчій ціні і ну, знайшов свого клієнта. Якісне калібрування чи сортування, коли ми розділяємо, що от партія товару А буде йти на фреш-ринок, це більше якраз овочі стосується, а інша частина буде відправлена на переробку. Це будуть там заморозка, це будуть якісь сушильні комплекси, це будуть якісь сокові, консервні заводи і так далі, тому подібне. От так виглядає лінія по калібруванню, механічне калібрування черешні. Це схематично виглядає лінія для сортування яблук. Важливо при підході до початку роботи, навіть на невеликих об'ємах, думати на крок вперед. Що буде моїм наступним кроком через рік, через два, через три? Чи зможу я використовувати поточні машини і обладнання в майбутньому? Наприклад, якщо ми вже говоримо про якісь невеличкі конфітюрні чи джемові установки, які використовуються на початку в господарстві, то не можна говорити про те, що вони потім будуть непотрібні, тому що вони маленькі, я через два роки виросту, що я з ними буду робити. Такі установки використовуються завжди на великих підприємствах в якості і тестових лабораторій, і в якості, скажімо так, додаткових експериментальних установок, для демонстраційних установок. Тому майже все обладнання, яке ми представляємо, яке ми пропонуємо, воно на різних стадіях розвитку підприємства, воно може і буде використовуватись. Як наша компанія підходить до кожного клієнта, який до нас звертається. Ми намагаємося не просто дати рішення по мийці овочів. Ми пропонуємо, ми дивимося глибоко вперед в клієнта, тобто з чого він прийшов, що в нього є, які в нього господарство, які в нього можливості, фінансові, будівля, персонал і так далі. Ми говоримо про потенціал розширення, тобто що буде завтра, як ви плануєте розвиватись далі. Якщо ви працюєте з якимось продуктом одним, чи є у вас потенціал, чи є у вас сусід, який ви там вирощує якусь іншу продукцію, яку ви могли б в нього взяти на переробку в інший сезон. І наскільки взагалі функціональність обладнання вам необхідна? Тобто це повинна бути там машина, яка буде вмикатись з 10 кнопок чи з одного клацання на смартфоні. Такі питання ми розглядаємо в першу чергу. Далі ми обираємо найкоротший шлях для того, щоб ця лінія чи цей набір обладнання окупилися. Тобто, щоб воно було універсальним, воно легко вводилось в експлуатацію, легко обслуговувалось, і це дасть нам найкоротший шлях окупності. Що робити далі? У вас є невелика працююча лінія, у вас з'являються нові можливості. В першу чергу, це доступне кредитування, тому що у вас вже є працююче підприємство. У вас ви можете приймати участь у різних програмах підтримки і розширювати своє продуктове портфоліо, тримаючи в голові попередню інформацію, те, що я говорив, і сезонність, і глибину, і функціональність, і наповнення. Як це взагалі можна уявити, цю схему? Наприклад, купується мийка, проста мийка,
яка для овочів використовується. На виході ми отримуємо товар помиту картоплю чи моркву, яка приблизно дає до 10% доданої вартості. В принципі, Тетяна десь в таких цифрах і говорила. Наступний етап через сезон чи через 2 місяці, дивлячись, які у вас будуть можливості. До цієї ж мийки додається чистка і вакуумний упаковщик, які коштують зовсім невеликих грошей, і це ще додає 15% вартості. Пройшовши всі ці стадії, ви можете розширити свій асортимент, якщо ви правильно підібрали обладнання, порізати ці продукти і отримати цілу папку, з якої ви можете прийти до дистриб'ютора і запропонувати, ось в мене є, що ти будеш продавати. Ми з вами знаходимося в Південному регіоні. Тут найбільш розвинутий, тут найбільший потенціал щодо хоріки. Тому подібні моделі розширення, як для фруктів, так і для овочів, вони, як на наш погляд, вони найбільш востребовані на цьому ринку. От приблизно так це виглядає на практиці. Що стосується великих підприємств, то там використовується трошки інший підхід, там проєктується вже попередньо та кількість ліній, які можуть бути використані на одному процесі. Наприклад, на сушці овочів, на одній універсальній сушці можна робити декілька різних процесів і декілька різних продуктів переробляти. І перець, і зелень, і цибулі, і корнеплоди. Цього літа під Одесою був нашою компанією запущений завод по сушці овочів. Там вони сушать перець, цибулю та буряк і моркву. Я невелике відео в кінці презентації покажу. Не забувайте про сезонність наповнення. Про вище згадане підприємство, яке працює з картоплею фрі. В гарні сезони, якщо я не помиляюсь, позаминулий рік чи 4 роки назад, коли був у нас бум на чорницю, літом, коли не було якісної картоплі на переробку, досить успішно на протязі там місяця чи навіть більше на тонелі, на існуючих потужностях обладнані, заморожувалась чорниця в великих об'ємах і везли з усіх усіль. Це був також суттєвий додатковий прибуток для компанії. Функціональність. При виборі обладнання варто розуміти, що невелика там збільшення в ціні, чи якась апдейт, чи якась додаткова опція, вона дозволить вам максимально розширити ваші можливості. І тоді, коли до вас прийде якась компанія сусідня, чи якийсь ваш друг, чи конкурент, і скаже, що мені потрібно порізати там продукт на кубик, а ви можете порізати тільки на кільце, і ви будете досить себе сильно картати за те, що ви не обрали варіант, який на $1000 більше, але який допоміг вам зараз заробити їх 5. Наші основні партнери в цих питаннях – це компанія турецька «Біктем», яка виробляє обладнання для переробки, компанія «Уршел», яка машини для різки всіх типів, всіх продуктів пропонує, і компанія «Томра», яка пропонує сортувальне обладнання, оптично сортувальні машини також для всіх видів продукції. Так, зараз я хотів би… Невеличке відео якраз з нам не потрібно.